Складно навіть уявити собі, що вже наступного року Ігорові Крутому виповниться 60. Адже знаний композитор, погодьтеся, здається значно молодшим за своїх ровесників. Тримати себе у формі, зізнається він, насамперед вимагає професія. Надо все время ухо востро держать, нос по ветру і, звісно, треба бути прежде всього молодим чоловіком, щоб зрозуміти, що подобається молодежі. За словами зіркової дружини, окрім професії, старішати Крутому не дає його нестримно романтична натура. Ігор дуже романтичний чоловік, і я теж романтична, але не така, а він більше. Не зря ж він таку музику красиво пише, ліричну. Казати на справжній вік Крутого можуть хіба що дорослі діти. До речі, найстарший серед них, 32-річний Микола Крутой, кілька років тому зробив зіркового тата дідусем, подарувавши першу і поки що єдину красуню онучку. Цікаво, що саме під час весілля старшого брата наприкінці 2007-го середня дочка Крутого Віка піймала букет нареченої. Саме тоді, як пише преса, дівчина вперше замислилася над власним заміжжям і вирішила діяти. Кавалера спадково ресторатора Давида Берковича вона офіційно представила батькам майже 3 роки тому на святкуванні власного 25-ліття. Дуже багато намагалися добитися руки і серця Вики. Які-то ходили кругами женихи, кругами ходили не рядом з нею, а кругами вокруг неї ходили. Вона все-таки дождалась свого чоловіка. Як повідомляють російські журналісти, для освідчення молодий бізнесмен обрав Берлін та власний день народження – 11 грудня. Афішувати щасливу новину композиторська донька не поспішала, бо, за її словами, весілля запланували аж на наступний рік. Таке рішення журналістам пояснила мати нареченої Ольга Крута. Мы хотим подготовиться как следует. Не исключено, что свадьба пройдет в России, но и за границу тоже рассматриваем. С платьем Вика еще не определилась. Насколько я знаю, ей нравится Вера Вон, а еще Диор и Зухаир Мурат. Відомо, що майбутній член сімейства Крутих закінчив престижну школу готельного менеджменту у Швейцарії, вільно спілкується 6 мовами, а його родині належать одразу 3 ресторани у Москві. Один, між іншим, є власністю самого Давида. Утім, за інформацією ЗМІ, насамперед обранець підкорив Віку зовсім не заможністю, а тим, що підтримує творчі поривання майбутньої дружини. А їх, як це не парадоксально, Вікторія Крута реалізовує самотужки без підтримки зіркового та Туся. Воспитание, которое родители дали Вике, оно очень правильное. Я очень хорошо знаю эту семью, мы действительно дружим, и зная и Игоря Яковлевича, и Олю. Вика, имея, в общем-то, все возможности, да, о чем вы говорили, она делает все сама, она умница. 27-річна Віка Ігорові Крутому донька хоча й не рідна, зате пристрасть до музики мала від народження. Дитиною вона навіть приїздила на популярний у ті часи конкурс «Утрення звізда». І хоча тоді вже носила прізвище іменитого продюсера, журі за наполяганням самого Крутого про це не дізналося. Як наслідок, дівчина вилетіла з пісенного шоу вже у 3-му турі. Уже потом, когда Кобзон увидел ее сидящей рядом со мной в жюри, он все понял и чуть ли не предлагал все переиграть. Но я отрезал, ну уж нет, пускай она почувствует, каково ребятам, у которых нет богатого папы. Сьогодні у послужному списку Віки Крутої кілька пісень та відеокліпів. І хоча суперхітами вони досі не стали, радимо дівчині рук не опускати, адже цілком імовірно, її справжні співочі тріумфи ще попереду. Що стосується Ігоря Крутого, сподіваємося, що у підготовці дончиного весілля він візьме активнішу участь, ніж у її кар'єрі. Бо що не кажіть, а розкішна весільна церемонія є головною мрією кожної дівчини. Я знаю Віку вже років, мабуть, 10. І я можу сказати тільки одне, що вона буде красавицею, жінкою багато років. Я не знаю, яка Віка хазяйка, але підозрюю, що з такою мамою Вика должна быть отличной хозяйкой. И я думаю, что это событие, о котором мы сейчас говорим, оно будет грандиозным.